Історія іграшок довжиною у півстоліття. У Дніпрі, в колишній будівлі інженерів Брянського заводу, відкрився унікальний музей дитинства. Тут і інтерактивні зали з раритетними автоматами, і побутові речі 60-х-90-х років. А ще іграшки з історією цілого покоління колись закритого міста. Щоб створити музей, колекціонери подорожували світом та консультувалися з власниками аналогічних закладів Вільнюса, Стамбула та Будапешта. Всякі іграшці – своє місце. Все продумано до дрібниць, а за кожним з експонатів не лише спогади, а й ціла історія. Наприклад, дніпровського промислового гіганту ПМЗ, де теж виготовляли іграшки – ось ці дитячі автомати та ракети. Ми зібрали іграшки, які робили промислові підприємства нашого міста. Тобто всі звикли, що ЮМЗ робить ракети, але ЮМЗ робили ще й дитячі автомати. Тобто ми бачимо це на задньому плані. Якщо ми беремо ДМЗ, дніпровський машиностроїльний завод, який робив системи раннього обнаруження ракет, він робив таких замечательних роботів і самолітів. Ляльки, машинки, дитячий посуд та побутові речі розміщені у залах тематично і хронологічно. Родзинки додають і колоритні деталі, елементи конструктору, старі книги та журнали. Є й абсолютний ексклюзив – дитячі фотографії, які музеї подарували відомі постаті. Цей стенд ми започаткували для дітей та людей, які приходять до музею, тобто для відвідувачів. Але на ньому діти, як ви бачите, люди, які відзначилися в історії України, в історії нашого міста або в історії нашого краю. Це Леонід Макарович Кравчук, будь ласка, на цьому фото. А це Леонід Данилович Кучма і Олег Протасов. В минулу епоху занурює глядачів і справжня зала з першими автоматами та настільними іграми. Справжній мозок кімнати – скляний, прозорий, інтерактивний стіл. Його можна не лише роздивлятися, а ще й грати. На вибір з 30 ігор – від лото до тетрісу. Кнопочка передає якийсь звук. От зараз ми услышимо. О! Можливо, ви добре вчились в школі, і батьки вам купили таку ігру. Мабуть, ви згадали, що це ігра «Ну, погоді». В окремому залі є арт-простір, де планують проводити різноманітні івенти. Ба більше, ще й кіносеанси. Хочу дитині показати контраст між дитинством моїм і її дитинством, і щоб вона побачила і зрозуміла, ну, які були раніше забавки, а які зараз. Можливо, це частково повернення в дитинство. Просто цікаво, як це організували. Кілька років та десятки годин пошуку експонатів у підсумку об'єдналися у музей дитинства. За зразок взяли світові музеї іграшок, зокрема Вільнюса, Стамбула та Будапешта. Головне, пояснюють колекціонери, не просто створити атмосферну композицію, а наповнити її змістом. А його виявилося стільки, що вистачить не на один зал. Вся складність цього музею, що він, вроді, і не маленький, 260 квадратних метрів, але всі іграшки невозможно показати. Тобто велике кількість дуже хранилища стоїть. Наша задача – створити музей не чого-то, якого десь за трьома морями якийсь дефіцитний товар. Ми повинні показати ті речі, з якими ми гралися в своєму дитинстві. Тому тут і зібрані іграшки в середі 60-90-х років. Ми не гонимося за чим-то, за якими-то віками. Наразі колекція налічує 1000 експонатів, а всі кошти від продажу квитків підуть насамперед на розширення експозиції та підтримку музею. А ось аби цікавість до нього не вщухла, каже його засновник, експозиція буде оновлюватися та змінюватися щодва місяці. Мар'яна Лісовська, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий».